Добрий вечір. Ви дивитесь «Дзеркало». Головною подією тижня стала презентація Кабміном антикризових заходів. Те, що країна на грані дефолту, було зрозуміло ще минулого року. Те, що прийнятий Верховною Радою бюджет не є реалістичним, визначали всі. І саме політика відкатів і корупції викликала соціальний вибух і Майдан. Теперішньому уряду не позаздріш. Казна пуста, державні інституції зруйновані, біля кордонів агресор. Становище країни іншим словом, ніж катастрофа, важко назвати. В цих умовах уряд має провести реформи. І він наважився зробити це, за що вже заслуговує поваги. Хоча далеко не всі заходи йому вдалося провести через Верховну Раду. Хоча, власне, поки що це навіть не реформи, а просто режим жорсткої економії. Серед неприємних новин – збільшення тарифів на газ та тепло. Держава вже не в змозі покривати різницю між вартістю газу та оплатою за нього населення. Є і інші нововведення, але про них у бесіді з членом бюджетного комітету Верховної Ради Олегом Медуницею. Пане Олеже, чому довелося голосувати за ці заходи двічі? Ну, не було голосів перше голосування, і тому лідери фракції пішли на переговори, в результаті яких фактично... А чому? Пішли... Кого не влаштовував той перелік заходів? Не влаштовували лобістів великих зернотрейдерів, які вимагали повернення ПДВ вже в цьому році і негайно. І не влаштовувала нафтогазову групу, да, які вимагали зменшення рентної плати, яка відповідно до урядових ініціатив збільшувалася. Результатом перемовини були компроміси. Да. Перший компроміс по ПДВ зернотрейдерам, ми його не повертаємо до 1 жовтня. По нафтогазовому лобі ми не збільшуємо рентні платежі таким чином, як пропонував уряд, тобто на меншу суму. Ну, в половину, мені здається, так. Але у нас немає в сумах ані зернотрейдерів, ані нафтових баронів. Є дуже багато людей, які зараз включилися в програму «Доступне житло». Це майже одна з небагатьох соціальних програм, яка орієнтована у майбутнє. Але Яценюк говорив про скорочення низки соціальних програм. Чи стосується це скорочення цієї програми? Що ви знаєте про це? Ну, по-перше, уряд заявив про те, що він скасовує всі капітальні видатки. Абсолютно всі капітальні видатки, там за деяким виключенням 2,4 мільярда, там, наприклад, по реконструкції ГЕС. Ну, строго говорячи, це не капітальні видатки, це погашення відсотку по процентах. Строго кажучи, це і погашення, і капітальні видатки, тому що держава фактично за рахунок того, що кредитує державні банки, вона з бюджету, вона сплачує половину вартості квартири. А в даному випадку... Ну, не сплачує. Вона відшкодовує 13% від 16% процентної ставки. Ні, я думаю, що, дивіться, там же ж половину вартості сплачує хто? Людина? Ну, там людина залежить від того, яка вартість цієї квартири. А половину вартості сплачує державний банк, а потім на ці гроші відповідно веде, ну, фактично сплачує половину вартості збудованої квартири. Ну, одразу сплачує? Да. Тобто, фактично, це кредитування. Ми зменшили видатки по цій програмі. Я думаю, що ми ще розберемося з цими видатками достеменно. Але я думаю, це стосується насамперед тих, хто буде будувати майбутніх квартир, які мають бути куплені в цьому році. Ну, а скажіть мені, який сенс зменшувати цю програму? Бо вона дає фактично всі стройматеріали, вони звідси. Нема нічого такого імпортного там. Це робочі місця у будівництві, це квартири для тих, хто є у працездатному віці. Той, хто народжує дітей. Дивіться, з такою логікою всі капітальні видатки, вони дають робочі місця, вони купують будівельні матеріали. Чому це ні? Стосується в першу чергу молоді, за якою є майбутнє України. Ви говорите про робочі місця, які дають будівельні галузі, про будівельні матеріали, які тут були закуплені. Так, якщо ми будуємо дорогу, це теж робочі місця і теж будівельні матеріали, які купуються в Україні.
Тому в даному випадку, коли було прийнято рішення про скасування майже всіх капітальних видатків, скоротили в тому числі і по частині майбутніх квартир, які будуть куплені в цьому році. Це не значить, що ми закриємо цю програму повністю, і це не значить, що ми не будемо платити по відсоткам минулого. Затримки були вже по цим платежам, вони мали казначейську природу, а не бюджетну. Тому зараз уряд розбереться, я думаю, уряд вже подавав пропозиції свої, і ця програма не закрита повністю, вона там закрита тільки частково. І відсотки будуть, я думаю, компенсовуватись. Я думаю, ну будемо точно знати, коли будуть у нас перші там контакти робочі на рівні комітету бюджетного з урядом. Тому що останній контакт він відбувся в середу на бюджетному комітеті, коли ми затверджували зміни до бюджету. Сума тому... один з лідерів цієї програми. Не і знаю. Тут, ну, вважайте це якимось наказом. Я думаю, що мене підтримують тут дуже багато людей. Бо це фактично підстава для того, щоб молоді люди залишалися працювати тут, в Сумах, щоб вони народжували тут дітей, а не їхали там в Європу, в Київ, в будь-яке місце. Звідси. Головна підстава – це робочі місця. Якщо будуть робочі місця, тоді буде підстава і народжувати, і жити тут. Але те, що ви говорите, так само. Так, добре. Перейдемо далі. На вашій сторінці у Фейсбуці ви ставите собі в заслугу зменшення вилучення з міського бюджету 5,3 мільйони і надання йому дотації вирівнювання 18,8 мільйонів. Що це означає? Наскільки я пам'ятаю, у нас суми було містом-донором. Просто можна було б прибрати вилучення з бюджету. Вилучення ми прибрали. Повністю. Тепер із бюджету міста Суми не буде вилучатися жодна гривня до кінця року, принаймні. І більше того, держава дасть Сумам 18 мільйонів додаткову дотацію для того, щоб Суми могли вижити в цей непростий період, коли в Сумах іде скорочення робочих місць на головних підприємствах міста Суми. Ну, це результат нашої роботи в бюджетному комітеті. І це було зробити складно, тому що загальний фонд субвенцій місцевим бюджетам дотації вирівнювання був зменшений на 2,6 мільярда гривень. Тобто обрізали майже всім містам України і районам, окрім міста Суми, де додавали. У мене є питання по цифрах. Як бути з тим, що невиконання бюджету в нашому місті вже склало за перший квартал 25 мільйонів гривень? І навряд ситуація покращиться. Тобто навіть ці дотації не вистачить для того, щоб покрити розрив? Ну, по-перше, ми не тільки змінили дотацію, ми ще й зменшили прогнозовані цифри для бюджету міста Суми. Якщо головний показник розрахунковий для доходів і зборів міста Суми був визначений як 501 мільйон, от ви з чого і говорите, що мінус 25 мільйонів за перший квартал, то зараз 465 мільйонів. Тобто ми фактично секвестрували бюджет міста Суми. Хоча ці зміни ще мають пройти сесію міської ради, але думаю, що вони будуть пройдені. Тобто якщо ми живемо в системі координат минулого бюджету, то ви праві, що це 25 мільйонів. Якщо ми живемо в системі координат нового бюджету, то це значно менша сума. Але гроші, звичайно, Сумам це не додавать. В даному випадку по 18 мільйонів додавать конкретно. А ваш прогноз, чи буде повторюватись історія минулого і позаминулого року, коли ті платежі, які йшли за послуги від міських бюджетів, затримувалися в казначействі? Яка зараз буде політика? Ні, політика дуже проста. Все всім віддати. Тобто ми секвестрували для чого бюджет? Щоб стабілізувати фінанси, щоб держава жила по тим грошам, які заробляють. Ми скорочували капітальні видатки, так само і деякі соціальні програми, що болюче вдарить, звичайно, і чесно кажучи, і по населенню. Саме для того, щоб стабілізувати систему державних фінансів. І це, до речі, ми говорили і тоді, коли були в опозиції. Говорили, що бюджет роздутий, його треба секвестувати, і капітальні видатки так само прибирати. В умовах, коли у нас не платяться казначейські там, елементарні платежі на папір, да, для органів влади, проводити якісь глобальні капітальні видатки, ну просто не можна так. От зараз ми до цього прийшли.
Ми говорили з урядом і прогнозували так собі попередньо, що десь ми вийдемо на середину осені, коли ми закриємо всі казначейські розриви, які є на цей час. І не допустимо нових. Тобто буде збалансовано? Буде збалансовано, так. Да. Зараз таких платежів по державному бюджету 14 там, з гаком мільярдів, які треба вже зараз брати і гасити. Щоб, це, щоб в нові не залазити, це треба платити нові, і 14 мільярдів погасити тих, які, які були. Добре, будемо сподіватися, що так воно і буде. Будемо. Режим економії – ось головне гасло сьогодення. Економіти збираються і у Сумській міській раді. Заощаджуватимуть, перш за все, на власному комфорті, транспорті, надбавках та преміях. Обмеження придбання автотранспортних засобів, меблів, мобільних телефонів, ноутбуків, побутової техніки та проведення поточного ремонту приміщень. Також пропонується припинити утворення нових бюджетних установ та комунальних підприємств. Заборонити використання для обслуговування виконавчих органів, крім виконкому, та утворених підприємств, які використовують кошти міського бюджету, більше одного службового автомобіля. Планується скоротити і кількість чиновників. Мінімізувати витрати на заробітну плату і утримання бюджетних установ. Розробити, якщо розроблені, доповнити заходи щодо економного витрачання бюджетних коштів. Не збільшувати чисельних працівників бюджетних установ. Виплати на матеріальне заохочення виплачувати в межах фонду оплати праці загального і спеціального фонду. Все це рекомендації Кабміну. Вирішили позбутися в мерії і двох автівок екс-мера Геннадія Мінаєва. Щоб не було багато розмов, пасати, які фольксвагени у нас є, два, да? Вони зараз опечатані, вони не використовуються. Деякі вже пишуть, що ми тут щось приховуємо, нічого ми не приховуємо, а вони знаходяться на балансі у вас, в виконавчому комітеті, тільки на використанні. Готуйте відповідні документи на біржу про продажу на аукціоні одного фольксвагена. Будь ласка. Другий, вносьте пропозиції щодо комунальних підприємств, яким можна цей Volkswagen буде використовувати. В виконавчому комітеті ці автомобілі не потрібні. А в обласній раді вирішили зекономити на добудові футбольного центру «Барса», що викликало незадоволення підрядника, який будував цей центр у борг. На сегодняшний день из 9 миллионов нами получено 2,3 миллиона. Остальные было построено за свои деньги. Если я сейчас приостановлю строительство, это будет музеем там в парке. И я думаю, прошу вас, депутатов, подойти взвешенно к этому вопросу. Или у нас в бизнесе не будет до вас доверия. Для завершення будівництва необхідно більше 6 мільйонів гривень. Однак у нової влади є певні сумніви. Там є питання правового характеру. Які правовідносини між так званим фондом, який фінансував, також співфінансував це будівництво, і обласною радою. І поки ми не розберемося з цим питанням, юристи, ми не можемо цього робити, ми порушимо закон. Тому що правовідносини не з'ясовані. Ми ж говорили із Віктором Михайловичем також. Не питання, якщо ми з'ясуємо, що там все гаразд, ми винесли це питання на наступну сесію. Так склалося, що обласна рада несподівано зекономила і на першому заступникові. Батьківщина планувала віддати посаду лідеру своєї фракції Віктору Лисенку. Однак це викликало протест інших фракцій. Недотримання закону, регламенту і недотримання політичних домовленостей брати участь не будемо. І це буде перший заступник голови якоїсь там частини обласної ради, а не всієї ради. Ну я не хочу от участвувати в такому та саме виборах, коли вони не прозрачні. Я не проти. Взяли власть, беріть на себе її. Ну давайте не унижайте нас, депутатів. Як альтернативу, частина депутатів пропонує свою кандидатуру. Деркача Миколу Андрійовича. Це та людина, яка на цю посаду ще раніше повинна піти. Це та, кого попередній губернатор Чмир, я вважаю, в незаконний спосіб звільнив зі своєї з цієї роботи. І та людина, яку підтримує депутатський корпус нашої ради. Після 4 годин переговорів депутати провели таємне голосування. За кандидатуру Лисенка віддали голоси лише 32 депутати.
Таким чином, невольна обласна рада долучилася до економії бюджетних коштів. А поки депутати переймаються розподілом портфелів, аграрії області думають про майбутнє. Раннє потепління внесло свої корективи у весняно-польові роботи. Цьогоріч їх почали майже на місяць раніше. При середньобагаторічному даті, скажімо, відновлення вегетації зимо-зелених культур 4-5 квітня, в цьому році відновлення вегетації було 14-15 березня, тобто близько 2 тижнів. Відповідно, весняно-польові роботи розпочались на 7 тижнів раніше. 46% площ засіяли ранніми зерновими культурами та за 3-4 дні розпочнуть посів соняшника та кукурудзи. Щоправда, цьому можуть завадити холоди. Занепокоєння аграріїв викликає недостатня кількість опадів у березні. При звичайній нормі 36 мм – лише 8. Та в іншому, переконує Володимир Івченко, проблем нема. На сьогоднішній день в області практично 100% забезпечені. Проблемних питань сьогодні немає ні по насінню, проблемних питань немає ні по матеріальним ресурсам, ні по добривам. Хоча одне я хотів би сказати, що залишається та проблема, про яку говорили і на засіданні Міністерства аграрної політики, це кредитні ресурси. На превеликий жаль, не всі сьогодні господарства, які подали заявки на отримання кредитів, в повному обсязі вирішено сьогодні питання. Область лише 45 мільйонів отримала кредитів, 49 мільйонів кредитів сьогодні розглядається в банках. Звичайно, в цій ситуації виграші будуть ті господарі, що змогли забезпечити себе паливом та засобами захисту рослин до 1 лютого, бо зараз ціни зросли на чверть. Зростатимуть і тарифи на тепло та газ, але про це далі. Якщо різниця між тарифом та реальною вартістю газу та тепла компенсується державою, то суми завжди залишалися без компенсації за постачання води та водовідведення. Це з року в рік погіршувало фінансовий стан водоканалу. Сумські тарифи для населення відстають від реалій на 2 гривні. А саме по водопостачанню діючий тариф на сьогодні 2 гривні 22 копійки, собівартість на сьогоднішній день 3 гривні 14 копійок. По водовідведенню 1 гривна 96 копійок, собівартість 2 гривні 93 копійки. Минулого року через цю проблему підприємство втратило понад 20 мільйонів гривень, а за 4 роки набігло близько 85 мільйонів. Перегляд тарифу став нагальною потребою. Однак у його збільшення є інший бік – платоспроможність та дисциплінованість населення. На 1 січня 2014 року сумчани сплатили до комунального підприємства 13,5 мільйонів гривень, бюджетні установи орієнтовно 53 тисячі гривень і інші споживачі біля 3 мільйонів гривень. Відсутність коштів б'є по надійності системи життєзабезпечення міста, адже вона створювалась в основному 70-80-ті роки і потребує відновлення. По водопроводу це близько 70% вже зношено з амортизованих мереж, по каналізації десь 60-65%. Якщо порве одна ця нитка, на якій сьогодні ми працюємо, напірного колектору, то, звичайно, всі нечистоти підуть або на акваторію міста Суми, або виліються в річку Псел, яке приведе до екологічної катастрофи. Стан напірного колектора – головний біль міськводоканалу. Минулоріч його так і не відремонтували. Цього року в міському бюджеті на його реконструкцію закладено близько 4 мільйонів гривень. Наслідки ігнорування потреб водопостачання ми бачили пару місяців тому, коли частина міста залишилася без води. Без води, але із сміттям. Ми неодноразово говорили про невиконання операторами з його вивезення договірних зобов'язань. Особливо це стосувалося компанії «Грін». У нас не вивозять мусор часто. Оце таке все рівня? Більше. Неділі дві назад було ще більше. Люди з острахом чекають на потепління, бо до цієї картини додасться ще й сморід. Раз в неділю, може, убирається. І от це постійно бардак. Зимою ще одно, а літом так тут вонь така, що взагалі невиносима. Звісно, міняти. Я вважаю, що не справляються вони.
Приходячи на сумський ринок, і Грінка, і Амосон обіцяли нові контейнерні площадки, сортування відходів, нові контейнери. Чим обіцянки закінчилися, ви бачите самі. Незадоволений виконком вирішив не продовжувати договір з ними. На конкурсі були визначені інші оператори, однак прокуратура опротестувала конкурс. Міський департамент інфраструктури, який очолює людина Мінаєва Ярослав Куц, пропонував відхилити подання прокурора. Однак фракція «Батьківщини» вирішила по-своєму. У мене є проста пропозиція. Давайте підтримаємо в цілому протест прокурора, і хай уже вони надалі вирішують ці питання в площині чинного законодавства. А тепер загальний підсумок. Цей рік буде роком жорсткої економії. Це не все на сьогодні. Дивіться наступну частину нашої програми.